Всім привіт! З вами я, Аня, і за назвою цього відео ви здогадались, про що ми з вами будемо говорити. А говорити ми з вами будемо про погані відгуки на мої улюблені книжки, а саме про погані відгуки на мою улюблену книгу. Точніше, це буде рубрикою. Поки що ми візьмемо одну книгу. «З крові і попелу». І справді це відео може нас навчити, знаєте чому? Що у всіх людей різні смаки. Якщо воно сподобалось мені, не факт, що воно сподобається вам. І взагалі будь-кому іншому. Але все ж, я вважаю її реально непогане. Взагалі, я її оцінила б на 10 з 10. Але детальніше про цю книгу я вам розкажу саме в січневих прочитаних, а також у відео, де я буду порівнювати книжки. Першу книгу з циклу «Дві шипів у троянд», також першу книгу «Жорстокий принц» і першу книгу «З крові і попелу». Ну, тобто перші книги тих самих золотих серій Буктоку. Я спеціально читала перші книги, щоб не змінювати своє ставлення до цих серій. Хоча «Народ повітря» я читала повністю. І я хочу саме принести вам думку, за якою ви зможете оцінити, наскільки може змінитися враження від прочитання однієї книги з серії, а також від прочитання самої серії. Я запишу два відео, в одному буде саме перші книги порівнюю, а в іншому порівнюю самі цикли. Отож, переходимо до самих відгуків. Отож, ми маємо оцінку. Тут погано видно, 4,28. Я, мабуть, буду скріншотами сюди прикріплювати, тому що вам нічого не видно. 4,28. 370 918 відгуків. І на одну зірку оцінило 2% людей. А це цілих 7928 людей. 7000 людей не сподобалась ця книга. Хоча, коли порівнюєш з тим, що вона сподобалась 196 967 людям, а це 53%, це на 5 зірок оцінили, я починаю розуміти, що вона все-таки найкраща. Отож, на 5 зірок оцінили 53%, на 4 зірки 29, на 3 зірки 11, на 2 3% і на 1 зірку цілих 2%. Я вважаю, зараз будуть максимально палкі відповіді всім, але все ж. Отож, Софія оцінила на 1 зірку. Цікаво, що ж вона написала з приводу цієї книги. Представляю вам історію про сумнівну згоду поганих хлопців з бурштиновими очима та таке жахливе прочуття, що я передбачив кожен поворот сюжету. Пробачте, я жахливо перекладаю з англійського. Ця книга була настільки поганою, що я зробив цілий фотоальбом для скріншотів «Вибачте, моменти». Всього 122 фотографії. Віра в літературу вилітає у вікно. Мені цікаво, що це за момент. Так, звичайно, у мене були претензії до перекладача з їхньою маленькою нескінченністю. Але це такий момент, коли просто з перекладачем біде. Але про повороти сюжету... Я просто її читала ще... Я, здається, у підсумках року казала, що я її читала. І оце я її перечитувала. Мені все одно, у мене емоції були, ніби я читала його вперше. Це неймовірно. Чесно, я обожнюю книги, які, коли ти перечитуєш, емоції як вперше. Все, я просто хочу прочитати всі ці серії. Я не знаю, що саме вона змогла пізнати, що, типу, що, зараз спойлер буде. Гук – це Кастіл? Чи що саме? Ну, типу, по кількості відео з Тіктока про Кастіла, а книга вся про Гоука, можна просто догадатися, звичайно.
Але я дивилася спойлери, так що для мене це взагалі було не проблемою. Спойлери закінчилися, можете розслаблятися. Беремо надалі відгуки. Сумніваюся, що там буде щось цікавіше. Марія The Book Slayer. Ну, типу, якась Марія пише, якщо її звати Марія. Вітання студентів, ласкаво просимо до Вітін 101. А, типу, я зрозуміла, типу, тривога письменників, ну, швидка допомога для письменників, все, я зрозуміла, тут, типу, жарт був, все. Я погано розумію жарт. Як написати найгірший роман, коли-небудь написаний у 2020 році? І при цьому виграти нагороду Goodreads. Це я вперше викладаю в цьому класі, але бути певні, моя кваліфікація включає розуміння правильного використання ЕТІ, ПСІ. Що? Еліпсис. І знання 10 різних імен, які звучать краще, ніж Пенелафі. Мені теж не сильно подобається ім'я Пенелафі, але Маківка мені подобається. Тому я обожнюю, коли він її називає Маківкою. Будь ласка, витягніть свій конспект. Як ви бачите, вам призначено єдине для читання для цього класу цей роман. Очікується, що ви прочитали цей роман перед відвідуванням мого уроку, щоб уникнути спойлерів. Під час нашої лекції ми будемо поговоритися кілька тем, тому, будь ласка, проходьте на глобус. Ми прочитаємо перші два уроки. Далі, я думаю, сенсу читати немає. Все одно, суті можна зрозуміти з двох уроків. І так, урок один. Налаштування. Сейтін. Можливо, типу, Добре. Просто сейтін. Я не буду вглиблюватись детально в сенс цього слова. І те, що в англійській мові багато різних синонімів. Ні, не синонімів. Коротше, слів, що пишуться однаково, але мають різне значення. Поясню так. Найкращий спосіб вибрати країну, в якій відбувається ваша історія, це вибрати випадкову точку на глобусі. Ваш палець торкнувся Македонії. Ідеально. Просто візьміть пару букв і ви отримаєте нову країну Масадонія. Немає потреби заглибитися в деталі і давати фактичний опис країни. Я згодна, що у цій книзі дуже погано прописана місцевість, а також дуже мало про релігію. Там я знайшла вже при перечитанні книги момент, де здається, або ця королева, чи хто вона там така, або жриця їй розповідала про цю віру, але все одно цього було мало. Я не знаю, типу, тут мало описано про їх релігію і чому саме вона має бути цією дівою обраною. Я думаю, зрозуміло. Урок 2. Публічні персонажі. Якщо це ще не було очевидним, це, напевно, фентезійний роман. Як, звичайно, вам просто потрібно створити список фантастичних персонажів. Давайте почнемо. Вознесіння, спусковики, Крейвен, Атлант, вампіри, чоловік і чоловік, вовк. Вовк дорівнює чоловік. Ну, вовчени – це також чоловіки. До речі, я не дуже люблю. Мені перша книга не сподобалась «Двіршиковий троянд», але я все одно зробила манікюр «Двіршиковий троянд». Бо я знаю, що друга книга мені сподобається набагато більше. Так, далі. Це справді так просто. Вам не потрібно далі розкривати будь-які характеристики цих фантастичних створінь, крім того, щоб дати їм назву. Крім того, прокнати, що це надзвичайно заплутано, які відмінності відмінності між персонажами. Але ми розглянемо це більше, коли дійдемо до нашого уроку про сюжет. Що стосується деяких персонажів, про які ми чуємо трохи більше, ви хочете скористатися онлайн-генератором випадкових імен, які повинні дати вам такі результати. Тауні, Лорд Брендон Свінкс, Брендон Мазін, Доріан Тімран, Королева Ілеана, Принц Малік. Дивне ім'я, але добре. Знову ж таки, чим більше випадкових імен ви розкидаєте, тим менше запитань люди скажуть. Не можуть себе описом кожного з цих персонажів, тому що
цьому фантастичному роману це не потрібно. Я думаю, тут можна закінчити її уроки. Я, в принципі, згодна, що тут дуже мало розповідається про ці магічні створіння. Типу, там не до кінця розкрито в першій книзі. Можливо, далі буде розкрито, я далі не читала ще навіть. Погано розкриті, хто такі вовчени, що саме з атлантійцями цими, чому саме вона діва обрана і так далі. Типу, там було сказано, що вона народилася якась там в пилені чи що. Але детального опису цієї релігії, скажімо так, тут немає. І це погано. Бо мені дуже подобається цей роман через те, які емоції він у мене викликає. Але мені не подобається те, що там погано прописан світ. Історія сама во, світ отак. Хоча все одно мені книга сподобалась, бо, ну... Я обожнюю жінок з кинжалами під сукні. Отож, підемо далі по відгукам на одну зірку. Отож, Goodreads, якщо ви залишите цей огляд, мій улюблений огляд, я, типу, знайду вас. Спасибі. Нарешті тут пані джентльмени, огляд, якого ви чекали. Ставте драматичну музику з американського комедійного шоу. Якщо я не прочитала цю книгу, випила дві чашки кави і скінчила перекладати з іспанської на англійську. Воу, мені не добре. Якщо ви не читали книгу і не хочете спойлерів, рекомендую не читати далі мій огляд сповнений спойлерів і цитат з книги. Ми не будемо читати весь її огляд, тому що це займе все моє відео. Але трошечки почитаємо. Привіт, друзі, сьогодні представляю вам новий розділ під назвою «Великий галас. Велика брехня», що створила нову полицю спеціально для цієї книги та майбутніх розчарувань. Перш ніж почати, поражаю вас, що причини, чому ця книга мені не сподобалася, будуть мудро виправдані, і я змусила себе прочитати та закінчити цю книгу, прожити цю сповнену тортур Одіссею, щоб ви не прийдете, скажете мені очевидно, тобі це не сподобалось, тому що ти не закінчила, пізніше стане краще. Коли це відсті з самого початку. Чому це відстій? Мені подобається цей відстій. Мій улюблений відстій. Добре. Я все одно вважаю, що треба думати про думку більшості, і якщо комусь не сподобалось, то це їх проблема. Бо книга класна. Мені сподобалось. Особливо Гоук чи Кастіл. Знаєте, найважчий вибір в житті. Гоук чи Кастіл. Просто. Це найважчий вибір в житті. Отож, по-перше, ніхто не знає, скільки я страждала, читаючи цю книгу, намагаючись ДНФ. Я не зрозумію англійських скорочень ніколи. Тому що я сказав тобі, Елле, якщо ти збираєшся поставити йому 5 зірки, принаймні закінчу його, то дай рецензію, на яку він заслуговує. Крім того, я не прихильник, потім буде краще. Після болісного читання, закочуючи очі, велика цифра, рази на кожну главу. Ледь не блювала від зригання, ось я тут, готовий зробити свій огляд. Отож, світло вмикається. Друзі, якщо ви все ще читаєте, тому що ви такі ж сміливі, як я пишу, чи це сьогодні, кілька моментів для обговорення я використаю цитати, щоб показати свої мотиви. Якщо ви стежите за мною через моє оновлення, ви дізнаєте, яким жертвою я пережила, який хрест несла. Пенемафія. Ми підемо за іменами пізніше, тому не хвилюйтеся. Ми не підемо за іменами, ми про імена вже дізналися з іншого відгуку. Поппі – це діва, та яку вибрали боги. Для що? Чи вона буде займатися, крім жаліти себе і нудьгувати? Яке її призначення? Тут я, в принципі, згодна. Але емоції, які мені принесла книга, для мене важливіше, ніж світогляд. Про що тут пишеться? Як вона врятує свою королівську? Чому з-поміж багатьох саме її обрали до цієї таємничої мети, яку нам ніхто не пояснив? Абсолютно згодна. Ми не знаємо. Та й всі ці запитання навіть не мають відповіді, тому що немає потреби насичувати нас життєво важливу інформацію, яка може допомогти нам мати краще місце в новому світі, з яким ми познайомилися. Без питань. Тут абсолютно все правильно. Але
Я вважаю, що книжка має приносити емоції позитивні, навіть якщо вона погано написана. Якщо вона вам принесла хороші емоції, навіть якщо ви знаєте, що вона погано написана, все одно, ну, типу, не прискіпуйтесь до цього. Отож, навіть вона не знає, для чого це я цитую, і не можу спілкуватися чи зводити друзям, тому що моє єдине питання служити королівству, звертаючись до могів, ніхто навіть не пояснить цього. У будь-якому випадку Поппі провела своє життя зірвано від інших. В неї немає друзів, вона не повинна спілкуватися і займатися будь-якою діяльністю, тому що боги визнають її негідною. По суті, Поппі повинна бути жорсткою, як стати у своїй кімнаті, тому що ми не хочемо, щоб вона припала пилом і розлютила богів. Чи не так? Тут, в принципі, так, але там був фрагмент про те, наскільки прописаний там світ, там мало дуже про це вознесіння, типу, що, добре, там дуже мало про цей світогляд, але там все-таки, ну, намагалася авторка щось витягнути, але все ж, в неї не дуже вийшло, будемо об'єктивні. Проблема полягає в тому, що Поппі не поводиться як замкнута та ізоляціоністка на все життя. Вона будівна дівчина, яка прокидається, що вона гарна і скромна, за вуаллю, але крадеться коли завгодно і куди завгодно, і робить все, що забажає, бо чому б і ні. Маска вирішує все. Вона просто ще один підліток, жодного диску з боку її вознесіння на неї, чи того, що люди, які повинні піклуватися про неї, матимуть проблеми, якщо з нею щось трапиться. Їй байдуже. Ні. Тому що вона хоче жити і випадково волею долі її самих боїв вона зустрічає Гоука. Сексуального охоронця, плейбоя, про кого говорять ці жінки, який дуже молодий, умілий і більш спостережливий, ніж будь-який досвідчений охоронець. Поппі просто хоче жити, мати пригоди, які не наздоганяють її, чи життя пов'язане з невідомою нею, як і нам метою. В принципі, так. Але книжка класна. Типу, реально, ми будемо говорити про те, що, незважаючи на те, що світ тут реально жахливо прописаний, імена тут навіть не написано, типу, імена тут тупо рандомні, мені подобається. Мені подобається Гоук чи Кастю. Можете обирати. Я радше буду до ім'я Кастю, але все ж, я вважаю, що ця книга справді варта вашої уваги, чисто через те, що вона дуже цікава, захоплива, пригодницька, але там всілякі напади, розписані вбивства, тим, хто ще не дуже любить, як розписані вбивства, ну, можете не читати. Бо там справді багато написано такого. Мені не дуже подобається, як розписані вбивства, бо це знати жорстоко. Але все ж, типу, це світ жорстокий. Чому б не писати такі ж самі книжки? Отож, це поки все, тому що я вважаю, ми і так начиталися дуже поганих відгуків, але доволі конструктивних про цю книгу. Це буде типу рубрики, де я буду читати відгуки на мої улюблені книги. І сподіваюсь, ми з вами зустрінемось у моєму наступному відео. Всіх люблю. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока!